На цьому майданчику по вулиці Космонавтів Андрій та Олена бувають частенько. Їхня донька Аліса охоче бавиться з іншими дітьми. Остальні площадки в районі вже достатньо в плохому стані, торчать шрупи, небезпечно для дітей. Це нове покриття, не пісок, і лужі не збираються, і обувь чиста. Вона нова, найкраще вона нова. Дуже удобно. Можна кому-то пойти в магазин, а ребенок остається з вторинним родителем і не скучає, і не ходить по магазинах, і на свіжому воздухі, і проводить удобне время. Много діток тут завжди. Все удобно, хорошо, супер. Сюди ми доволі часто приходимо. Я про бабушку, от он, мой правнучок бігає. Бабушка теж водить його сюди, мама теж водить його сюди. Ну, інтересна площадочка. От тут поки ще все на місці. Як було, так воно і є. Сучасні дитячі містечка і зручні, і комфортні. Однак питання збереження майданчиків на часі, оскільки інколи сюди навідуються дорослі з далеко не дитячими намірами. Злободенну проблему мешканці обговорили з головою громадської ради Олександром Вілкулом. Здесь не ловить, здесь вокруг магазин. Ну а коли вокруг магазину, то хоч хтось присматриває. Камери слідження стоять, на ночь какой-то охранник остається. Ну, по крайней мере, ну хоч как-то под присмотром. Навіть маленький відвідувач майданчика Єгор розуміє просту істину. Гойдалки та каруселі виключно для дітей. Це площадка для малисей. Для малисей. Як зовут? Мене. Нікого. Вікторія Добровольська, Валерія Косигіна, Олег Каплій. Цей день.